він в мене батько, він інженер, і він любить от всякі терміни, ну, він не любить тюкати, і того він... Бачили би глядачі то, що я зараз бачу. Піт. Так от. Не любить матюкатися, замість матюків він вживає абсолютно не поєднувальні комбінації. Абсолютно не поєднувальні комбінації фізичних, хімічних термінів і біологічних в тому числі. Таня, це було не перевершено. Да, власне, тому нагадую про що. Я не могу говорить, потому что мы сейчас видели такое, мы видели настоящее вживание в образ. Боже.